Для того, щоб налаштувати автоматичну нумерацію документів, увійдіть в розділ «Адміністрування», «Параметри системи», «Звітність». У області «Тип документа» встановіть позначки біля типів документів, для яких буде застосована автоматична нумерація. У полі «Період» оберіть термін, на протязі якого буде використовуватись нумерація. Якщо імпортованим документам, що не містять номеру, необхідно присвоювати автоматичне нумерування, встановіть опцію «Встановити номер при імпорті», якщо номер був порожнім. У полі «Поточне значення чисельної частини» вкажіть цифрове значення, з якого необхідно розпочати нумерацію. Після закінчення терміну, вказаного у полі «Період», нумерація знову починається зі значення, вказаного у даному полі. Нумерація для кожного типу документів ведеться окремо. У полі «Префікс» вкажіть символ або комбінацію символів, що будуть додані перед чисельною частиною номеру. У полі «Суфікс» вкажіть символ або комбінацію символів, що будуть додані після чисельної частини номеру. Поля «Префікс» та «Суфікс» неможливо задати для нумерації податкової накладної та додатку 2, так як згідно вимог ДФС України у номерах цих документів не допускається жодних символів, окрім цифрових. Якщо встановлена опція «Доповнювати чисельну частину нулями», то перед чисельним значенням номеру будуть додані нулі. Кількість нулів залежить від значення, вказаного у полі «Кількість знаків чисельної частини». У полі «Наступний номер» відображається номер, сформований згідно виконаних налаштувань та який буде автоматично присвоєно наступному документу. Після збереження налаштувань для відповідного типу документів буде присвоєна автоматична нумерація при створенні або при імпорті такого документу.